етері проєкт «Сьогодні головне». Мене звати Олена Киміняш. Усіх вітаємо. Продовжуємо розпочатий із понеділка на усіх платформах Суспільного ЮА «Поділля» марафон «Якщо завтра війна». Учора президент України Володимир Зеленський звернувся у своєму зверненні, порекомендував ЗМІ бути засобами масової інформації, а не масової істерії. Ми не з тих, котрі гоняться за хайпом, за сенсаціями, а саме інформуємо і, власне, продовжуємо сьогодні це робити. Нині сконцентруємось на питаннях, які виникають на Хмельниччині сьогодні і можуть виникнути завтра, оскільки вже 8-й рік поспіль разом з усією країною ми живемо у такому перманентному режимі загрози ескалації російської агресії і про особливості формування підрозділів територіальної оборони і наскільки готові адміністрації області взяти участь у цій справі і відповідальність координувати подальшу життєдіяльність у разі усе ж таки нарощування агресії зі сторони Росії. Про усе це спілкуємось із першим заступником голови Хмельницької обласної державної адміністрації Сергієм Тюріним. Добрий вечір. Добрий вечір, пані Олено. Добрий вечір, шановні телеглядачі. Пане Сергію, пропоную розпочати саме із тероборони. Розкажіть, будь ласка, які основні завдання стоять перед силами територіальної оборони тієї, якою вона має стати відповідно до закону про національний спротив? Відомо, що з 1 січня цього року вступив в дію закон України про національний опір, про національний спротив, і цим законом передбачено розгортання сил територіальної оборони по Україні, в регіонах. Передбачено, що буде 25 окремих бригад. Зокрема, в Хмельницькій області передбачено, що буде 4 батальйони. Вони будуть формувати єдину бригаду територіальної області, територіальної оборони Хмельницької області. Ще десь влітку минулого року, за півроку до набрання чинності законом, коли ще це був законопроект, і були різні версії цього законопроекту, але з того моменту ми розпочали із центром комплектування із нашими військовими попередню роботу. Були розглянуті різні пропозиції щодо розміщення, вибачте, дислокації цих батальйонів. І головам райдержадміністрації, головою обласної адміністрації було доручено опрацювати разом із військовослужбовцями, із центром комплектування, а також із керівниками територіальних громад можливі потенційні місця дислокації цих батальйонів. Пане Сергію, я вас попрошу уточнити, все ж таки, які завдання будуть стояти перед територіальною обороною, а про ці місця ми ще поговоримо. Так, добре, добре, дякую. Ну, в цілому завдання територіальної оборони – боронити свій край. Тобто ці батальйони, вони будуть розміщені в 4 містах нашої області. Передбачено, що це місто Хмельницький, місто Старокостянтинів, Шепетівка і Кам'янець-Подільський. І управління бригадою в місті Хмельницькому обласному центрі. Все ж таки боронити свій край, в чому має полягати оця оборона? Це і захист об'єктів критичної інфраструктури, це захист різних інших важливих об'єктів на території області, це і виконання доручень і завдань командира бригади і по лінії Міністерства оборони відповідних завдань, це виконання інших завдань, які будуть по лінії штабу скеровані. У мирний час це підготовка до виконання цих завдань. В особливий період на певних територіях це і охорона, і оборона суверенітету, і кордонів. Тобто широкий спектр завдань, які будуть покладатись на територіальну оборону. Взагалі, необхідно сказати, що територіальна оборона, вона виведена в окремий рід військ в системі Збройних сил України. І
скажімо так, відведена до сухопутних військ. Тому є закон, який чітко регламентує і діяльність, і функції, і завдання. Ми запрошували до участі у нашому етері і начальника штабу бригади територіальної оборони Хмельниччини, підполковника Валентина Бігуса. Він відмовився, пояснивши, що не може аж на півгодини приділити часу нашому етеру, тому що дуже багато має і сьогодні, і взагалі у цей період таких термінових завдань. Але з якими проблемами от стикаються на етапі формування підрозділів, стисло він нам прокоментував. На сьогоднішній день ми робимо перші кроки, переміщуємося. Людей викликаємо, скажімо, з резерву і переміщуємо. Їм треба стати в стрій, опанувати свої обов'язки і виконувати їх відповідно до завдання. В першу чергу це слідується з розміщенням питання. Потім з фінансуванням щодо обладнання цих приміщень. Ви розумієте, що виникає питання по розміщенню і режимних органів, і зберігання зброї, і взагалі людям, де працювати, щоб можна було подальшому проводити заняття як з резервістами, так і готувати місцеве населення до територіальної оборони безпосередньо. Фінансування буде комплексне, аналогічно. Щось буде давати Міністерство оборони, щось буде допомагати і місцеві органи влади. Ну, ми не відмовляємося і від допомоги волонтерів. Я думаю, що загалом з місцевою адміністрацією, з органами влади, ми це питання вирішимо і все буде у нас добре. Насправді, усі ми сподіваємось, що все у всіх нас буде добре. Пан Бігус зауважив, що усе ж таки серед основних питань є одне із розміщенням. Ви вже почали розказувати, що ще влітку було доручення щодо розміщення. От хотіла б, щоб ви більше про це розказали, що вже вдалося вирішити у цьому плані, а що не вдається, і з яких причин. Наразі робота завершена щодо визначення цих місць. І по всім чотирьом містам, які я назвав, є розуміння, де буде дислоковано ці батальйони. Завершуються останні документальні, скажімо так, узгодження процедурні. Але ми ще минулого року проводили наради, була наприкінці року така широка розширена нарада за участю і голови обласної адміністрації, і голови обласної ради із керівниками територіальних громад. І якраз були винесені пропозиції по конкретним приміщенням для до обговорення. Остаточний був, скажімо так, остаточна робота по огляду і по узгодженню, і вже на сьогоднішній день ці місця визначені. Ну, знову ж таки, повторюсь, що лише процедурні документальні оформлення завершуються. Треба буде в подальшому переходити до їх до облаштування. Те, про що пан Валентин, командир бригади, зазначив, необхідно буде залучати фінансування. Це буде дійсно і державне фінансування. Ми будемо, як обласна державна адміністрація, виходити до обласних депутатів, до сесії, до обласної ради із відповідними пропозиціями. Необхідно буде внесення програми і голосування на сесії обласної ради. І будемо ініціювати відповідне фінансування. Для цього нам, звісно ж, необхідно буде і на вчорашній нараді із командиром бригади, яка в нас відбулася позавчорашній нараді, ми проговорили основні такі ключові питання, під що і під які цілі, під які роботи необхідно буде виділяти, будуть уточнюватись ще обсяги фінансування. Зрозуміло, що ми також будемо звертатись і до керівників міст, де будуть дислокуватись ці батальйони, до співфінансування, тому що це спільна наша справа.
Це не тільки обласна влада, органи місцевого самоврядування, а вся область має розуміти, що батальйони і система територіальної оборони в Хмельницькій області, в межах регіону буде якраз спрямована на захист і інфраструктури, і населення нашої області. Тобто є вже уявлення, які кошти можуть знадобитися, чи вистачить? Наразі формується, тому що необхідно буде проводити і сигналізацію до відповідних кімнат, і облаштовувати приміщення для того, щоб там перебували військовослужбовці, проводили спеціальні заходи для розміщення документації, для розміщення іншого матеріального резерву. Тому зрозуміло, що необхідно буде в такому достатньо оперативному режимі розробляти проектно-кошторисні документації, зважаючи на плани і моделі формування саме розміщення цих батальйонів в конкретних приміщеннях. Але вже на етапі формування от уявлень про те, які фінанси можуть знадобитися, можна зробити висновок, чи взагалі вистачить ресурсу в області, ну і в громадах, і в містах, і обласного для того, усе ж таки, щоб ці підрозділи тероборони були такими, якими вони повинні бути відповідно до закону? Я думаю, спільними зусиллями ми будемо орієнтуватись в першу чергу на бюджетне фінансування. Ми будемо розуміти, які кошти будуть виділятись, і вже відштовхуючись від цього, будемо орієнтуватися, які потреби необхідно буде закладати в межах якраз бюджетних місцевих асигнувань. Учора в етері ми спілкувалися із генералом Кривоносом Сергієм Кривоносом, і щодо темпів формування сил тероборони, він наголосив, що під час війни готуватися до війни треба швидше. Нагадав про 20 підзаконних актів, які повинні були бути напрацьованими до закону про національний спротив. Нагадаємо фрагмент. Два вони встигли на 29 грудня зробити, інші, можливо, очікуються на днях. Але ж, якщо ми приходимо чітко, ми ж розуміємо, що ці документи мусили бути не на 1 січня, а мінімум хоча б на 31 жовтня, аби люди встигли вивчити, підготуватися і зафункціонувати. Навіть якщо зараз, протягом наступного тижня, ці документи всі будуть викинуті, ми ж прекрасно розуміємо, що треба вивчити, опрацювати функціонал безпосередньо для цивільних і військових, потім ці питання опрацювати на рівні районів, областей, і ті потім запрацюється. На жаль, державна машина, вона достатньо бюрократична, і це треба було передбачати, і готуватися до війни треба, під час війни треба було значно швидше. От щодо швидкості, чи є у вас можливості і ресурси для того, щоб пришвидшити цей процес у разі от такої необхідності? І нагадаю, що позавчора якраз в Міноборони анонсували потребу у пришвидшенні формування підрозділів тероборони. Зрозуміло, що в умовах нинішньої ситуації ми не будемо говорити про нагнітання в інформаційному просторі теми можливого військового вторгнення Збройних сил Російської Федерації на територію України, адже війна триває, як ми знаємо, з 2014 року. Зараз відбувається відповідне загострення, але ми маємо розуміти, що всі служби, всі відомства, дипломатичні служби, Міністерство закордонних справ, президент, уряд, міжнародні наші партнери все роблять для того, щоб дипломатичним шляхом вирішити цей конфлікт. Але, незважаючи на це, зрозуміло, що всі органи державної влади, обласні адміністрації на місцях розуміють важливість і розуміють гостроту питання. І на порядку денному, зокрема, Хмельницькій обласній адміністрації гостро стоїть питання оперативного опрацювання всіх нормативно-правових актів, які надходять і будуть надходити з цієї тематики. І ми розуміємо, що часу на зволікання немає, тому, звісно ж, вся підготовка наразі –
максимально пришвидшена, якщо необхідно буде, і ми будемо розуміти, що ми маємо вже виходити з ініціативою по фінансуванню раніше, аніж чергова сесія запланована в області та на місцях, то зрозуміло, що будемо робити це раніше. Але наразі перша складова – це якраз формування батальйонів, чим і займається зараз і командир бригади Міністерства оборони. Це якраз нарощування основного такого ядра. Військовослужбовці мають вкласти відповідні контракти для того, щоб основний склад батальйонів і загалом бригади був сформований. Далі наступний етап – це формування, так би мовити, резервістів. Так? І зрозуміло, що буде проведено необхідні медичні обстеження. Мають пройти медичні комісії особи, яким за віком більш ніж 40 років. Вся ця робота центром комплектування, командиром бригади наразі проводиться. Вони контактують із особами, військовослужбовцями, які готові, скажімо так, влитися в лави територіальної оборони. Тому ця робота наразі проводиться. Я думаю, що якраз наш комбриг може з цього питання більш детально про цю саме роботу по лінії Міністерства оборони прокоментувати. Ми теж на це сподіваємось, і що найближчим часом нам вдасться все ж таки, щоб і він знайшов час і провести цю розмову. Але робота ця триває. Я знаю, що відповідна робота пророблена і планується ще необхідні обсяги виконати. Тому за фаховим коментарем з цього питання, звісно ж, я би скерував до пана Валентина. Скористаємось цим. І маємо телефонний дзвінок. Добрий вечір. Слухаємо вас. Доброго вечора. Шановні журналісти, питання завдавати. Не готова влада захищати Україну? А чи готові наші громадяни захищати нашу рідну Україну? Правильні запитайте, давайте запитання. Я дякую вам за рекомендацію. Ми говоримо зараз з представником обласної влади, а вчора ми зверталися до ветерана і запитували якраз у нього, чи готові його побратими ставати на захист. Якщо вам цікаво, то, будь ласка, перегляньте той етер і отримаєте відповідь. А якщо ви маєте запитання до першого заступника голови обласної адміністрації Сергія Тюріна, будь ласка, ставте запитання до нього. Продовжимо нашу розмову. У теробороні наступною такою складовою важливою має бути, ну, не менш важливою, скажімо, має бути і така цивільна складова. От як ви вважаєте, наскільки на сьогодні готові і можуть бути в майбутньому готові адміністрації обласні, ну, обласна і районні адміністрації взяти на себе відповідальність у разі відкритого вторгнення, відповідальність і за життя людей, і за організацію, і подальшу життєдіяльність, власне. Так, звісно, готові. Керівником зони територіальної оборони в межах Хмельницької області є голова Хмельницької обласної адміністрації. Він діє через штаб територіальної оборони області і, відповідно, через керівника цього штабу командира бригади. І так само і цей функціонал поширюється на райони. Тобто наші три райони через голів районних державних адміністрацій, як політичні фігури, як керівники своїх зон, районних зон, вони діють через керівників батальйонів, тобто керівників районних штабів. І спільно у взаємодії, отримуючи необхідні вказівки, доручення від центральних органів виконавчої влади через Міноборони, через штаб,
спільно будемо реалізовувати всі необхідні завдання. Будуть задіяні абсолютно усі структурні підрозділи і органи місцевого самоврядування, адже територіальна оборона, вона не тільки про органи державної влади, вона також і про органи місцевого самоврядування. Це спільна робота, і якраз задум територіальної оборони, його ідеологія полягає в тому, що громадяни, спільно військові і цивільне населення реалізують політику по захисту і по обороні своєї країни і її суверенітету. Тому я впевнений, що всі відповідально будуть відноситись до виконання своїх функцій в будь-який період, і мирний, і особливий період. І ще маємо телефонний дзвінок. Добрий вечір, слухаємо вас. Шановний пане Сергію, звертаюся до вас, Іван Фелікс. Доброго дня. З мікрорайону Раково. Ви зараз говорили про створення загонів. А скажіть, будь ласка, де в нас, де пропаганда? Хто має туди підійти, куди підійти, які люди, якого віку, якої спеціальності, до кого? Навіть цієї пропаганди не ведеться, абсолютно. Тихо, тихо, тихо. Бігу здатись там щось виступить, щось покаже і все. А остальний народ нічого не знає. Дякуємо. Відповідьте, будь ласка, на це питання. Дякуємо. Да, дякую вам за запитання, Іване Феліксовичу. Я прокоментую на ваше запитання наступним чином. Наразі відбувається перший і другий етапи формування територіальної оборони. Перший – це дислокація, розміщення, формування основного ядра з військовослужбовців. Наступний етап, і Міністерством оборони якраз акцентовано увагу на тому, що вже третім етапом буде формування з цивільного населення. Тобто так звані добровольчі загони. Є вже опубліковано, якщо не помиляюсь, сьогодні чи вчора постанову Кабінету міністрів, порядок формування добровольних бригад, добровольчих бригад. І якраз формування. І якраз регламентовано, що буде залучено керівництво органів місцевого самоврядування на місцях, ми беремо територіальну громаду, буде залучено керівника або представників територіальної громади на місцях, також від батальйону або від керівництва бригади територіальної оборони представник, і не менш ніж 5 осіб зможуть формувати такі добровольчі формування. Передбачено законодавством, що особи, люди, які будуть брати участь в цих добровольчих формуваннях, вони зможуть використовувати свою мисливську зброю. Необхідно буде пред'являти посвідчення учасника цього добровольчого формування. Ці добровольчі формування, вони будуть внесені в відповідні реєстри і так звана військово-цивільна частина, військово-цивільний блок територіальної оборони, він буде якраз формуватися вже останнім етапом. Тобто наразі, буквально зараз, це питання ще не стоїть, але коли буде окреме доручення вже від Міністерства оборони на місця, ми розпочнемо цю роботу. Тому зараз на цьому етапі, я хочу наголосити, формується поки що виключно формуються батальйони і в цілому бригада, потім резервісти. І вже останнім етапом бажаючи влитися до лав добровольчих формувань. Усе ж таки, уточню запитання, то оця роз'яснювальна робота має вестися, це чия компетенція?
Це територіальні органи мають в себе вести роз'яснювальну роботу? Роз'яснювальна робота. Угу. Наразі ми і на сайті, і обласної адміністрації, і райдержадміністрації інформуємо про поточну роботу, яка проводиться, про наради, які відбуваються. То що робиться в цьому напрямку? Що робиться в цьому напрямку? І зрозуміло, що і завдячуючи вам, дуже правильний і сьогоднішній, і ця ваша лінійка, марафон ефірів, які ви проводите на цю тематику, вони важливі, роз'яснювальні. В подальшому також ми і спільно будемо виходити для інформування населення, яким чином можна буде долучитись до лав добровольчих формувань. Зрозуміло. І до цивільного захисту населення. Наші колеги зі Служби новин і Українського радіо Поділля впродовж цього тижня досліджують укриття і сховища. Подивімося фрагмент із матеріалів Михайла Жили. Буду хапати дитину, документи і не знаю, кудись бігти. Може, не стикалась ніколи з такою ситуацією, того й не знаю. Не знаю, як каже, що робити при звуковій сирені цивільного захисту і хмельничанин Петро. Я не знаю, зібрати речі першої необхідності і відправитись, не знаю, за місто. Житель Чернівців Ігор, який перебуває у справах в Хмельницькому, каже, знає, де найближче укриття у його районі в міста. З собою необхідно взяти документи, гроші про перший час, зміну білизни, одягу і для того, аби там прийняти ванну, поголитися, а також запас харчів, ну, щонайменше на 3 дні. В своєму місті, в своєму районі я знаю, де місце збору. Це протирадіаційне укриття площею 128 квадратних метрів знаходиться на вулиці Володимирській у Хмельницькому. Воно облаштоване броньованими протирадіаційними дверима, каже інженер з охорони праці управляючої муніципальної компанії «Центральна» Володимир Михайленко. Це тимчасове укриття. Ну, добу, 2 доби максимум, більше люди тут не зможуть перебувати. Предназначено для укриття людей від захисту радіаційного вилучення, от, значить, і тимчасове перебування людей від захисту від осколкового ураження. Нове протирадіаційне укриття у Хмельницькому розташоване в мікрорайоні Озерна. В навчальному закладі, говорить директор початкової школи номер 1 Тамара Газда. Укриття розраховане на 480 учнів. Площа саме укриття приміщень, яких є 6 відведено, це 600 квадратних метрів. Загальна площа з підвального приміщення 2000 квадратних метрів. Маємо санвузли 4, один з яких інклюзивний. Маємо буфетну кімнату, маємо процедурну. За відсутності електрики фільтраційна станція для закачування повітря може працювати вручну, каже Тамара Газда. Усі укриття в Хмельницькому минулого року були перевірені, розповідає начальник управління з питань цивільного захисту населення і охорони праці Хмельницької міськради Юрій Корева. За минулий рік всі захисні були споруди перевірені, з них 29 оцінено як готові до використання за призначенням, 27 не готові. Обмежено готові до використання за призначенням. І на сьогодні є 17 споруд, які непридатні до використання. В основному це споруди, які знаходяться на балансі підприємств, які фактично ліквідовані. Загальна площа підвалу у житловому будинку на вулиці Горбанчука, 7, складає 517 квадратних метрів, каже майстер дільниці номер 5 управляючої муніципальної компанії «Озерна» Іван Хребтатий. Тут знаходиться 2 під'їзди, загальна кількість квартир 80. При необхідності всі мешканці будинку тут помістяться. Це не сховище, це підвал, в якому люди можуть знаходитися обмежену кількість часу. Як діяти у разі надзвичайної події, пояснює заступник начальника міського управління з питань цивільного захисту населення і охорони праці Анатолій Триндюк. 20 сирен сповіщення у Хмельницькому охоплюють все місто. Сповіщення в нас йде через сирени, гучномовці вуличні, об'єктові, які є в торгових центрах або в місцях з масовим перебуванням людей, це такі як школи, садочки і так далі. А також можуть здійснюватися за допомогою спецавтомобілів, патрульної служби поліції або ДСНС. У нас в місті
області збереглося на сьогоднішній день працюючих сирен 20 сирен. В принципі, вони охоплюють майже все місто. В першу чергу собою людям потрібно мати невеличкий запас це якихось продуктів невеличкий, води, документів і медикаментів. Найпростіших тимчасових споруд достатньо для короткочасного укриття усіх мешканців Хмельницького, каже начальник міського управління з питань цивільного захисту населення Юрій Корева. Власне, такими нам показали сховище і укриття в області. Пане Сергію, будь ласка, дуже коротко, бо дуже мало часу до завершення. Розкажіть, яка ситуація в області зі сховищами і укриттями, що змінилося от за останні роки в цьому плані? Якщо дуже коротко, то я би хотів почати з почутого стосовно того, що люди не знають, як реагувати на сирени, які вони чують. Так, у такому разі сирена, вона означає сигнал «Увага всім». І після цього населення повинне через радіоприймачі, через телебачення оперативно включити і прослухати повідомлення, яке буде лунати і яке буде доноситись. Це повідомлення буде містити в собі низку необхідних дій, які людина зобов'язана вчинити. Необхідно людині тоді повідомити про цю інформацію своїх близьких, знайомих, сусідів і виконувати все, що буде сказано в цьому повідомленні. Наступне щодо захисних споруд та укриттів. Протягом року проводилась робота з самого початку 2021 року стосовно обстеження всіх захисних споруд по області. В нас захисних споруд та протирадіаційних споруд по області близько 850, але це споруди спеціально облаштовані, протирадіаційні, ми бачимо із спеціальними дверима-затворами, є також найпростіші укриття. Найпростіші – це підвали, цокольні приміщення, різного роду інші приміщення, які знаходяться, скажімо так, під будинками в таких підземних локаціях, якщо можна так сказати. Пане Сергію, вибачте, зрозуміло. І останнє хочу сказати, на сайті обласної державної адміністрації є інтерактивна карта, вона постійно оновлюється, і там можна подивитись, де в якому місті, містечку знаходяться відповідні укриття. Дякую, це важлива інформація. Ми із першим заступником голови Хмельницької обласної державної адміністрації Сергієм Тюріним щойно спілкувались, а завтра моя колега продовжить марафон із інформацією, сподіваємось, дуже корисною для вас. Нехай вона краще ніколи не знадобиться, але якраз про практичні речі, що і в разі якої небезпеки варто робити, буде говорити Алла Самойленко із експерткою у студії. Дякуємо всім за увагу. Миру нам усім.